Всім привіт! Друзі, отримали ми посилочку в машині, зараз будемо доставати. Це посилочка, яку ми чекали дуже давно, трошки у нас з затримкою, але нічого, я думаю, що вона варта того, щоб її почекати було. Це інкубатор для маток. Якщо пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, в підсказках в верхньому правому куті можна подивитися відео, де ми були у гостях у Олександра Харченка, і там я цікавився інкубатором для виводу маток. Тому я це довго шукав, хто нам може зробити класний якісний інкубатор, бо на ринку їх немає, заводських немає, а ті, що, як то кажуть, коробки з пінопласту звичайних, нас не влаштовували. Потрібно якісний інвентар, обладнання, і для матководства це дуже важливо. Градус один туди, градус один сюди, і вже матка або раніше виходить, або пізніше, ну і так далі. Там недорозвинена. Тому зараз ми з машини достаємо інкубатор від Сережки. Ну і кому цікаво, вам покажемо. Так що приємного вам перегляду. Привіт, Славен. Славік привіз мені з нової пошти, поки я займався, з'їздив, отримав ось такий. Та зараз, Славік, покажи, так зверху ми його покажемо. Хоча не покажемо, бо тут воно запаковано, воно було в облаштуванні з нової пошти. Тобто зараз відгрузимо, достанемо і покажемо вам. Так, друзі, зробив я розпаковочку, не витримав і навіть вже спробував його в роботі, протестував. Протестував, як він набирає температуру, як він там з вологістю, трошки розібрався. Ну, що я вам скажу, можу вам дати свій відгук перший, поки тільки по обзору, по вигляду. Скажу так, інкубатор від Сережки Муляви – це найкращий інкубатор, що я бачив у нас на ринку по ціні якості. Тому що є і непогані інкубатори, начебто і в других виробників, але там ціна зашкалює. А більш дешеві мене, скажу відверто, не приваблюють. Там зроблені з ящиків з пінопласта і так далі. Хоча багато хто скаже, та що це інкубатор, нічого там такого немає. Але я не згоден, бо інкубатор – це така річ, таке обладнання, яке, якщо дасть збій, будуть великі проблеми. Тим більше, хто займається цим професійно, виводом маток і так далі. Тому вважаю, на чому на інкубаторі економити не потрібно. Потрібна класна штука. І, в принципі, скажу вам чесно, ми її вже маємо. Так, повторюсь, в Харченка я дивився, Саші, інкубатор від Сережки Муляви. Я дивився, роздивлявся, питав відгуки і замовив собі. Довго ми його тримали, довго ми його чекали, вірніше, але отримували і, перше враження дуже-дуже позитивне. І так, нас зустрічає ось такий інкубатор, виготовлений, не знаю, передається камера чи ні, бо знімаю в приміщенні, не дочекався я гарної погоди, щоб відзняти це відео, огляд на вулиці, при денному освітленні, але що маємо, те маємо. Зроблено, я так розумію, сендвіч-панелі, але сендвіч-панелі якісні, не дешеві, я так розумію. Колір такий цікавий, антрацит, чи якось так він називається, не пам'ятаю точно. Мокрий асфальт. Вигляд він має суперовий. Давайте я, по-перше, вам покажу так по кругу. Тут у нас є кулери чи отвори, де повітря виходить з другої сторони. Задня стінка у нас, плівочку я не здирав, хай буде. Не знімав, а спереді, бока, все, не знаю. Дуже класно, зроблено якісно. Сережка молодець, все проклеєно, нема ніде ні пінопласта, нічого. Супер. От навіть якщо подивитися кут, тут все рівненько, порізано, склеєно, чи на герметик, не знаю, але все вид у нього дуже класний. Так, у нас є ось така дверка для того, щоб дивитися, що там відбувається всередині. Всередині у нас, бачите, яка товщина цього
сендвіч, не сендвіч, але він такий, ну, якісний, друзі, якісний. Це пластик, я так розумію, ну, пластик. Так, оршкло, доволі таке, огляд має такий доволі, ну, немаленький. Оршкло у нас в алюмінієвому профілі. Є магніт, який тримає цю нашу дверку. Ну, нема ні за 8, чого, просто зняв, просто поставив. Все тримається класно. Ручечки супер. Просто вигляд він має супер. Це, знаєте, такий красивий. Ну і в нас тут є контролер. Є приборна панель, не знаю, як правильно все це називається, я в цьому не розуміюсь, кажу своїми словами, як є. Знаю, що це контролер, до якого я ще не придбав, але завтра придбаю акумулятор автомобільний. Тут все, як то кажуть, для таких, як я, дурачків, які не розуміються в електроніці. Під'єднуємо акумулятор плюс до плюса, мінус до мінуса. І у випадку, якщо у нас вимикають світло на добу, а навіть і дві, від акумулятора автомобільного, там 45-60 амперного, буде тримати добу дві, як мені сказав Сережка, без проблем. Тобто він буде стабільно працювати, тримати вологість, температуру, ну, все буде нормально. Тобто маточники не захолонуть, нічого не підведе. Тут у нас температура, я так розумію, показує, і вологість. Ну, я подивився. Є в нас тумблерок включить-виключить і підсвітка. Ну, ось така зеркальна панель. Вона зеркальна, але дуже прикольна. Прикольна тим, що вона зеркало, коли включаємо підсвітку. Зараз я вам продемонструю. Включаємо сам інкубатор і він запрацював. Запрацювала в нас температура, показує 31,2 зараз. І показує в нас вологість 55,1 зараз. Я просто туди протестував, налив водички, ну, тобто пробував. А, до речі, друзі, забув вам ще сказати, що про контролер цей і перескочив, вибачте. Тут є ще у нас плюс і мінус, це для того, щоб під'єднати сюди зарядне до акумулятора. Тобто, коли ми під'єднаємо акумулятор, а сюди під'єднаємо зарядне до акумулятора, то що ми отримуємо? Ми отримуємо те, що тут у нас буде світитися табло і екранчик, на ньому буде відображено стан заряду акумуляторної батареї. Тобто, коли акумулятор буде сідати до якоїсь там 12,4, до прикладу, ампер, чи як воно там, трошки не розуміюсь, ну, буде падати заряд акумулятора, то контролер включить зарядне, яке підзарядить акумулятор. Тобто це той самий безперебійник, але від акумулятора. Як по мені, дуже зручно, тому що в мене є машина, в мене є зарядне, в мене буде новий акумулятор запасний, тобто я завжди можу замінити. Ну і в той же час буде самопідзарядка. Як по мені, це дуже-дуже зручно. Тобто це страховка від, знаєте, як бував в селі, там непогода, вимикають світло. Як по мені, дуже класно. По цьому всьому я сказав, є USB-порти, не знаю, потрібні вони будуть для чогось, але вони є. Сережка каже, що вони працюють, все добре. Ну і тепер перейдемо до самої панелі. Панель зроблена класно, красиво, трошки тут вона в пилючки в мене, бо роздивлявся. Ну і дивіться, дуже така стильна штука, коли ми включаємо підсвітку, вона включається у нас в самому інкубаторі. У нас включається і панель зеркальна, робиться відразу прозорою, і ми бачимо, що у нас всередині, так сказати, внутрішності, все, що ми там маємо. А ми там маємо проводки, які видно, як вони зроблені, як вони обжаті, як вони там все припаяні. Все це видно, і видно, що зроблено все якісно. Тобто не просто там якась ізолента, перемотані провода, а все, навіть якщо тут знизу подивитися, видно, що тут камера знає, видно, що все запаяне і обжати. Тобто якість виконання дуже-дуже класна. Якщо чуєте, є
такий звуковий сигнал, зумер, не знаю, як це називається. Це він сигналізує про те, що в інкубаторі задана температура не відповідає, ну, верніше, температура в інкубаторі не відповідає заданій, тому він сигналізує. Коли вона вирівняється, коли вирівняється там температура до 35 градусів, зумер перестане блимати і перестане видавати звукові сигнали. Тому це дуже зручно, коли заходиш і чуєш, що щось сигналізується, значить щось там не так. Чи немає води, до прикладу, чи впала температура. Як помітите, це дуже зручно. Коли воно набере температуру, тут перестане воно оце все блимати, буде стабільно працювати, буде показувати вологість і температуру. Ну, класно, дуже класно. Це оце стильне таке рішення. Ще зараз годинники роблять так, що видно весь механізм всередині. Як по мені, прикольно. Ну, особисто мені це дуже подобається. Хтось каже, що це на роботу ніяк не впливає, але естетика, вона повинна також бути. І коли ми можемо подивитися, як воно там всередині все зроблено, це додає впевненості в якості. Якось так. Ну і що ж, так, давайте подивимося, що у нас там всередині відбувається. Є підсвітка, яка дуже гарно все підсвічує, все видно. Видно, що там відбувається. Ну, не знаю, через скло видно, не видно. Давайте відкриємо, напевне, всередину, заглянемо і подивимося, що там. Так, тут у нас кришка, яка нічим не фіксується, просто знімається. Зроблена також якісно, тут пластик, ну, супер, просто супер. Саму кришечку положимо. Так, всередині ми маємо трубочку заливну, щоб заливати воду для підтримання вологості, яка йде вниз до ємності. І там у нас під'єднаний кулер, який видуває вологість. Це, я так розумію, термометр, датчик. Ну і тут два кулера, якісь проводки, і все це пішло, ще один кулер там. Підсвітка, яка світить доволі яскраво. Тримачі для рамок виконані з алюмінію. Ну, класно. Буде прикольно, тобто не дерево якесь прикручене, все зроблено класно. Зроблено під рамки, щоб вішати рамки. І можна, хто рамками не користується, до прикладу, зробити, так сказати, стілажі, щоб можна ставити маточники, до прикладу, у бігудях. Але мені потрібно особисто для рамок. Заливаємо воду, контролюємо її. Купив, до речі, ще термометр спеціально, щоб контролювати, щоб не було ніяких перебоїв. Термометр до 38 градусів. Ще радянського виробництва. Ну, якось так. Якщо подивитися всередину, камера, не знаю, передає чи не передає, оці всі кути, стики, ну, я вам скажу, прям як заводське виробництво. Все рівненько, нема ніяких ляпів, сколів, біленьке, герметично, видно герметик і так далі. Ну, загерметизовано, вірніше, герметика не видно. Бо, ну, от я збільшу, приближу. Так, друзі, що ще вам? Ну і самі, я так розумію, ці елементи, які нагрівають нам повітря в інкубаторі. Нагрівательні елементи. Нагрівачі. В принципі, оце так. Нічого начебто складного, але особисто для мене, якщо я не розуміюся на цьому, то це доволі таке складне, я вам скажу, завдання зробити такий інкубатор. Склепати то його можна, але, як по мені, краще замовити у спеціалістів, у людей, які на цьому розуміються. Це буде набагато правильніше і вірніше. Тому якось так. Виключимо. Просто клас. Зараз я трошки потестую його. Потестую в роботі вже з маточниками, підключу акумулятор і вже тоді в роботі зніму вам відео уже по роботі. Так чи не так щось. Але вам скажу, що особисто я дуже задоволений. Багато
багато хто скаже, що інкубатор – це, можливо, не потрібна річ, що найкраще бджолина сім'я з інкубатором. Але я не згоден, коли виводиш багато маток, коли потрібно займатися цим, ну, займається цим професійно, більш ніж професійно, і потрібно, щоб було якісне обладнання. Тому інкубатор, він дозволяє, трошки вивільняє, з допомогою інкубатора можна зменшити кількість вихователів, збільшити, так сказати, вихід маток. Тому, ну, особисто для мене це річ дуже-дуже потрібна. В принципі, оце так. Хочу подякувати Сережці Муляві. Класна, якісна штука, видно це відразу. Ну, відчуття дуже-дуже, ну, я особисто задоволений. Рекомендую, тому що, ну, ще потрібно попрацювати, звісно, але так як є хлопці, до прикладу, Саша Харченко, в якого я дивився про цей інкубатор, в нього вже він є, працює, інкубатор від Сережки Муляви, і він також отримав, так як і я, також інкубатор такий самий, тобто другий. Я завжди кажу так, якби було погано чи, ну, щось не так, то ніхто б, люди б, ну, не замовляли другий би інкубатор. Тому я надіюсь і вірю, що, ну, проблем ніяких не буде. Тим більше, що Сергій робить не перший інкубатор для людей. Уже в багатьох вони є. І багато хто замовив. Тобто чоловік знається на цій справі. Все, якось так. Показав я вам, як є. Розпаковка, огляд. Так що дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підтримайте лайками. Коментарі пишіть, що скажете. Ну, як по мені, це на сьогоднішній день найкраща пропозиція, яку я зустрічав в нас на українському ринку. Все, дякую, Сережка, дякую всім за перегляд, до нових зустрічей. Обов'язково вам покажу про інкубатор, коли вже він трошки його протестую, верніше. Тоді вже буде більше в мене, так сказати, знань про нього, вже буде практичні якісь, з практики вже можна буде щось казати про цей інкубатор. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей, бувайте!